Автоматичний шиномонтажний стенд нового покоління від фірми Bright – це найзручніший, найнадійніший, найпростіший у використанні і найкомпактніший верстат на сьогоднішній день в Україні. Як бачите, автоматичним він називається, тому що буквально робить усю роботу сам. Оператор потрібен тут лише для контролю. З одного боку, у нього розташована віджимна лапа, яка акуратно від'єднує шину від диска. І у цьому ж місці на верстаті розташована захисна пластина, яка захищає диск від подряпин. Ляпин і ударів, оснащений спеціальною пневматичною монтировкою, яка називається автохук. Ця монтировка розроблена інженерами сумісного італійсько-китайського консорціуму Nexon Group для швидкого і легкого демонтажу гуми з диска. Також яскравою відмінністю цього стенду є так звана третя рука, яка являє собою цілих три додаткові елементи. Це два ролики для роботи з гумою, як низькопрофільною, так і стандартною, і поворотну монтажну руку, яка притискає шину до диска і прокручується разом із колесом, допомагаючи майстру одягати шину на диск. На поворотному столі з'явилося не тільки пом'якшувальне захисне покриття, тут також знаходиться пуск пневмовибуху, який спрацьовує натисканням педалі біля основи стенду, швидко і без зусиль ставить гуму на місце. Накачуємо шину ми теж не відходячи від поворотного столу. Тут можна зробити це вбудованим зручним шлангом для підкачування коліс натисканням так само однієї педалі. Яскравий манометр на колоні покаже вам, коли шина буде накачана правильно. Відкидна колонна та захоплення диска також управляються за допомогою педалей. Майстри-шиномонтажники точно оцінять усі ці особливості, адже до закінчення своєї зміни, скільки б за день через їхні руки не пройшло автомобілів, у них все одно залишаться сили та енергія. Працюйте легко разом із шиномонтажними стендами Bright.